12 разів обійти навколо монастирського храму опівночі. Саме такої щорічної традиції дотримуються паломники у Мукачівському жіночому монастирі. Свято Успіння Божої Матері здавна престольне не тільки для Чернечої гори, а й всього міста. Тож вознести молитовні прохання у святій місцині бажає чимало процесій із усієї області. У мене настався дюбит та благословіння. Я цілу ніч тут була. Душа аж літала до неба, до Матінки Божої, і на хрестному ході була дуже приємно. Великий праздник, з вірою сприймаю його, тому я і прийшов у храм, щоб воно помолитися Богові. Ми прийшли на свято, тому що сьогодні Успіння Пресвятої Богородиці, ми приїхали з батьками і з братиком. Я стара вже так хотіла ще прийти, хоч раз подивитися, як тут у монастирі, і радувався, що Бог була здорова. Люди вірять, Божа Матір обов'язково почує сокровенну молитву та подяку їй. Торжества розпочинають у монастирі за день до 28 серпня. Вечірнє святкове богослужіння продовжують нічні моління. Уранці ж – три божественні літургії, остання з яких – архієрейська. Дійсно, Божа Матір не оставляє нікого із прийшедших в святую обітель. Усіх призиваючих ім'я її святою на помощ. Вона наша отрада, утішення, помощниця, цілительниця, скоропослушниця. Вона чує всі наші молитви, всі наші просьби. Величному церковному святу Успіння Пресвятої Богородиці передувала двотижнева духовна підготовка та тілесне утримання через піст. Відтак і очікувана радість свята примножилася в рази. Головне ж, що уособлює свято – перехід кожної християнської душі до вічності. Ми, як не парадоксально, святкуємо смерть Пресвятої Богородиці, але називаємо цю смерть Успінням. І вже багато століть тут прославляється ім'я Пречистої Божої Матері, яка є покровителем не тільки міста Мукачу, не тільки Закарпаття, і всього світу. Тому сюди збираються тисячі людей, декілька десятків духовенства для того, щоб прославити ім'я Пречистої Діви Марії, яка сьогодні так величається по цілому світу.